В обласному медичному центрі серцево-судинних захворювань повідомляють про збільшення кількості випадків інфарктів. Причиною є постійний стрес та нервове напруження, в якому перебувають запоріжці через російську агресію. Пацієнтів зараз прибавилося. Пацієнтів зараз побільшало. Додалося водночас і наших мешканців Запоріжжя, Запорізького краю, переселенці і найголовніше – військовослужбовці. З передової, тероборона і так далі. Останні 5 місяців персонал обласного медичного центру серцево-судинних захворювань працює в посиленому режимі. Допомога надається не лише жителям Запорізької області, а й переселенцям з Донецької та Херсонської областей, а також нашим захисникам. В різний час реабілітацію в медичному центрі пройшли 44 військовослужбовця. Водночас керівництво медустанови нарікає на затримку з розрахунками з боку Національної служби здоров'я України. Борг НСЗУ на сьогодні становить понад 2 мільйони гривень. Подальше зростання заборгованості може призвести до виникнення затримок з виплатами зарплат лікарям та персоналу Запорізького медзакладу. Лікарі сьогодні на фронті так само, як і військові. Військові тримають оборону, захищають Україну, лікарі захищають здоров'я військових. Ми не маємо права допустити ситуацію, коли лікар або медична сестра, фельдшер, працівник лікарні залишиться без заробітної плати, тому будемо сьогодні звертатися і до Національної служби здоров'я України, і до Міністерства охорони здоров'я, щоб забезпечити нашим лікарям, нашим медичним сестрам гарантовані законом виплати. Відповідне звернення планується направити до Національної служби охорони здоров'я України вже наступного тижня.